Дякую. Пане президенте, у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте результати перемовин Байдена та Путіна? Дякую. Дякую за запитання. В цілому я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв з президентом Російської Федерації. Деталі цієї розмови я б хотів би все ж таки прокомунікувати з вами і прокоментувати завтра, після моєї розмови з президентом Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше – те, що ми зараз бачимо, що є особиста, реальна, реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. Мені здається, що це найголовніше. А скажіть, будь ласка, чому розмова буде саме завтра? І в який це буде формат? Дякую. У нас буде формат в форматі діалогу між президентом Сполучених Штатів і мною особисто. Буде телефонна розмова. А чому завтра? Запропонований такий час. Про що ще питання? Я думаю, вистачить так. Okay. І хорватське радіо телебачення, будь ласка.